часом жителі іншого району міста Миколаєва занепокоєні ямою, що знаходиться на розі вулиць Даля та Погранична. Чим загрожує містянам провалля та коли його ліквідують? Далі у відеоматеріалі. Андрій Ткаченко проживає у приватному будинку неподалік цього перехрестя. Прогулюючись з дітьми вулицею Даля, чоловік помітив яму невідомого походження. Каже, раніше її тут не було. Я можу йти з сином, у мене син маленький, півтора року, він любить гуляти. Вообще везде по улице. Я безусловно за ним смотрю, но его привлекают какие-то необычные вещи. Вот он может подойти к яме и действительно может застрять ножка. До якої установи слід звертатися, Андрій не знав, тому зафільмував яму на свій мобільний телефон та виклав у соціальну мережу, тим самим намагаючись попередити містян, аби ті не втрапили у пастку. На пост чоловіка відреагували в адміністрації Заводського району. Вы знаете, что у нас весь город стоит на катакомбах, и периодически появляются провалы в том или ином месте. Ну, в данном случае, по факту вот этого заявления отрабатывается службой по чрезвычайным ситуациям. Вопрос, как только будет дано заключение, какая структура этого провала, может быть, это водоканала, сети, и там образовалась пустота. В адміністрації Заводського району пообіцяли, позбудуться ями за кілька днів. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.